Смартфон для військових, для дальнобійників, для якихось професій, які потребують захищений. З великою батареєю, ось такий BlackView Rock 5. Ну, давайте так. Смартфон дійсно дуже цікавий тим, що тут, по-перше, дивіться, який ліхтар є. Це великий похідний ліхтар. В нас є велика колоночка, як, знаєте, як Bluetooth-колонка, от така ж гучність. При тому, що в нас тут захищений стандарт Miles TD810H, стандарт захисту, і при тому, що це не просто відповідність, а сертифікація. І є IP68, IP69 в нас сертифікація, він водонепроникний, ми його багато тестували. І при тому, що це ще смартфон з 20-тисячною батареєю, тобто 20 тисяч мА. На Mediatek Helio G100 досить такий поширений процесор, він досить відомий, і це не для AAA-іграшок. Цього процесору вистачає навіть пограти у щось, але це процесор конкретно для ось таких смартфонів, і при тому, що тут непоганий екранчик, досить непоганий, є відбиток пальців, і знаєте, що в ньому нормальна ціна для захищених смартфонів. А ще є ось такий інфрачервоний, бачите, тут віконечко інфрачервоне, яке дозволяє нам робити пульт універсальне керування інфрачервоний, але, ну, уявіть собі, скільки він важить. Є в нас пропозиція зараз перейти його розпакувати, покажу вам розпаковку, а потім, звісно ж, зробити на нього огляд і подивитись, скільки він коштує, де ми купували. Посилання в опису під цим відео, а також під цим відео є AliExpress Україна в Telegram, де ми публікуємо для вас промокоди і останні новинки саме з AliExpress, і також підписки на українські стрімінгові сервіси дуже-дуже дешево офіційно. Ось так от правильно буду сказати. Тож підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми на каналі Технозон Україна поїхали далі. Rock 5 від BlackView, 48 ГБ, як вони люблять писати, оперативної пам'яті, хоча це 12 плюс 36, 12 фізичної, 36 віртуальної, 256 ГБ сховища, NFC є. І в нас тут, що там, платформа MT8781, 8-ядерний 2 ГГц, нічного бачення камера 20 мегапікселів, задня 108+, і плюс у нас 50 мегапіксельна фронталочка. 20 тисяч мА батарея, ну і в принципі екран 6,78 дюймів, 1080 на 2460. Ну давайте відкривати, подивимось, що у нас тут посередині. Я, звісно, його вже дивився одним оком. Швидка зарядка на 33 Вт. Є дріт швидкої зарядки. Також є ремінець на руку носити. Ну, не скажу, що він досить міцний. Бачите, відчеплюється. А тепер сам по собі смартфон. У нас є ще така скрепка, щоб відкривати лоточок для сім-картки. Давайте я зараз відкрию. Ви подивитесь, що це таке. Це ось така цеглинка. Ось така. Опа, обрали. Давайте, я вже його замацав. Позаду відразу кидається в очі великий ліхтар діодний на всю задню панель. У нас ось такий динамик, як вони пишуть, стерео, ну, hi-fi стерео саунд. Є в нас 3 камери, одна з них нічна, і є в нас спалах. Понизу заглушка, USB Type-C звичайний, потім в нас тут є кнопка вимкнення з датчиком відбитку пальців, є регулювання гучності, і ліворуч є кнопка, яка програмується, а також є лоток під сім-картки, який в нас поєднано чи 2 сім-картки, чи сім-картка плюс microSD-картка, як ми бачимо. Давайте так скажемо, матеріали. Металевий, тут металеві вставки, тут у нас така гумова, тут ще інфрачервона, у нас, бачите, інфрачервоне віконечко є, тобто є в нас універсальний пульт, скоріш за все. Давайте так, вже налаштуємо його і будемо з вами тестувати. Ось ми бачимо на AliExpress наш BlackView Rock 5, захищений смартфон. І відразу ми бачимо, що в нас тут 120 Гц дисплей, ніфіга собі, скажу я вам так. І поїхали основні хайлайти. Android 16 на док OS 5, Mediatek Helio G100, 635 грамів вага, екран 2,4К, 6,78 дюймів, 120 Гц. І в нас є дві версії, 6 на 256 і 12 на 256.
256. При тому, що він підтримує 33 ваттну швидку зарядку, є 5-ваттний Hi-Fi спікер, і тут ви можете вже подивитись, що в нас є додатково, самі перейти за посиланням, яке я вам розташував під відео. А ось тут, що вони нам пишуть прикольно, що оцей кемпінг-ліхтарик, він 348 люмен. 5-ваттний динамік знов, і Miele STD810 тут конкретно сертифікований. Сертифікований, є IP69K, IP68, камера нічного бачення, і що саме, знаєте, нове для мене, це те, що раніше вони використовували модуль Samsung ISOCELL Gen1 як основну камеру. Зараз вони цей модуль поставили на фронтальну камеру, а ISOCELL HM6 вони поставили як основну. Це поліпшення, суттєве поліпшення, хоча у таких камерах вирішує конкретно програмний компонент, який ще потрібно допрацьовувати, а у Blackview з цим зазвичай не дуже гарно. Давайте так, оці всі модулі штучного інтелекту, які вони рекламують, це просто сторонні додатки, які вони встановили, не факт, що вони безкоштовні. Тепер, що тут у нас ще? Динамік, 138 дБ максимальне, 5 Вт потужність до 47 годин. Так, ліхтарик ми вже зрозуміли. А от де тут військовий стандарт? Ось він. Miele STD810H, він сертифікований. В нас Deathstroke 1,5 метра, 6 метрів drop-proof, 500 кілограмів crash resistant, і від мінус 20 до плюс 60 він працює. І щоб ви розуміли, він пройшов тести на дощ, на пил, на вібрацію, на шок, на акселерацію, на висотність, на занурення, на низьку, на високу температуру, безліч різноманітних моментів. І, звісно ж, IP68 і IP69K, це, знаєте, занурення у 85 градусів гарячу воду. Ну, у який момент мені знадобиться ця така функція? От скажіть мені, будь ласка, напишіть у коментарях, цікаво. Тепер далі. Є навігація, підтримує GPS, GLONASS, Galileo, Baidu і QZSS. Це дуже добре. Ну, Toolbag, то таке, зараз подивимось. І по батарейці. 36 годин Camping Light, навігація 23 години, іграшки 22, відео 21, веб-браузинг 37 годин, дзвінки 88 годин, стендбай, до речі, 2280 і спікер 47 годин з музикою 47 годин. Є зворотня зарядка 5 Вт і вже тут екран 700 ніт. 700 ніт, це дуже яскравий екран для смартфонів, це дуже яскраво. Коротше кажучи, посилання в опису під цим відео. Переходьте, подивіться самі усі хайлайти, які вони намалювали, бо вони, знаєте, Blackview – це один з тих виробників, які дуже полюбляють генерувати рекламні картинки, а ми пішли тестувати далі. Так, відразу перевіряємо на датчик відбитків. Ану, натискаємо, ой, миттєво, дивіться, миттєве розблокування. Давайте, отак от буде наглядніше. Миттєве розблокування, і відразу кидається в очі, що дуже плавний інтерфейс, бо в ньому є 120 Гц. Дивіться, досить швидкий, і швидкий він із-за того, що там не 402 тисячі балів Antutu, а 575 316 балів Antutu. Якщо ми там з вами зробимо, давайте подивимося, я хочу мультитач-тест ще подивитись, тут 10 повинно бути, а їх тут 10 і є. 10 точок дотику, і знаєте, що саме цікаве тут? Це його платформа. Платформа досить потужна для роботи такого смартфону, але для 3A-іграшок, я б не рекомендував її там по типу Genshin Impact, хоча у щось ми пограємо. Це в нас 12 ГБ оперативної пам'яті на 256 сховища з Bluetooth 5.2. Процесор МТК Helio G100, це в нас 6 ядер Cortex A55 і 2 ядра Cortex A76, 2 ГГц 2.2, 6 нанометрів і 64 розряди. За дисплей в нас відповідає Mali G57 MC2, 120 Гц, це в нас 6,79 дюймів, 396 DPI, це за розрахунком AIDA, 1080 на 2460. Акумулятор в нас 20 тисяч мА, мережа в нас 5 ГГц. Давайте відразу перевіримо. Скажу вам так, 2.4 вже не тестуємо давно, бо атавістична мережа вже не цікаво. 4G мобільний інтерфейс в нас видавав не більше 50 Мбіт, бо тут немає агрегації. А от Wi-Fi 5 ГГц у серії тестів, ви зараз бачите 167 на вивантаження 320. Ми отримували в середньому на завантаження 330, навантаження 320, показуємо, як є. Оці всі додатки штучного інтелекту, це звичайні додатки,
які потрібно витрачати гроші, бо коли ви починаєте щось робити, вам відразу видає там заплатіть підписку. Тому на ці додатки штучного інтелекту я б не звертав би уваги. Відразу скажу, дуже велике поліпшення – це камера. Відео може знімати у 2К, є 108 мегапіксельна функція, є там корекції, нічний режим і є в нас інфрачервона камера, ну яку ви вже бачили. А от якість фото, дивіться, ви подивіться на цю якість фото. От це мене здивувало, бо експозиція відпрацьовує нормально, кольори передає природні. Я не скажу, що це топ-камера, але, ну, знаєте, вона наближається до якихось середніх позицій А-брендів. Тобто мається на увазі, що якщо і порівнювати, то з відомими брендами, саме з якимись середньобюджетними моделями цих брендів. А це, вибачте, це не перший ешелон виробників. І вони змогли поліпшити камеру. І мені це дійсно сподобалось. Є підводна зйомка, але дуже мутна вода була. І, чесно кажучи, нічого ми не змогли засняти у нашому озері, біля якого ми його тестували. До речі, ми його купали досить довго. Давайте фронталочку оцінимо. От дивіться, настільки природно все зробили і прикольно, що от навіть придратися ні до чого. Звісно, у порівнянні з якимись топовими брендами ви знайдете різницю, але якщо брати бюджетні моделі, то він прям топ із бюджетів. Я вважаю, що це нормальний середній бюджет серед захищених смартфонів. До речі, стосовно його захисних функцій, то ви бачите, зараз ми його купали у озері, він в нас падав і занурювали на деякий час, нічого йому не сталося. Є пульт дистанційного керування інфрачервоною опцією, будь ласка, ви можете налаштовувати, бо у нас є інфрачервоний датчик. Сам по собі смартфон дуже яскравий, якщо вмикати максимальну яскравість, то в нас навіть пересвіт йде на камеру. Ми вже так знижували яскравість, щоб просто-напросто хоча б щось вам показати. Є інструментарій, де є у нас і похідний фонарик, ліхтарик ось такий, бачите, він дуже яскравий. Це навіть не підвішена яскравість, це звичайна. На підвішенні він просто засвітить вашу камеру і все. Дуже класна штукенця. Є відвісне, лупа, дзеркало. Ну, дзеркало – це звичайна у нас камера. Відвісне – це в нас рівень. Потім в нас є ось такий рівень візуальний, є транспортир візуальний, є сигнал тривоги, враховуючи оцей динамік, він звучить просто, ну, давайте. Це дуже гучно, скажу вам так. Є в нас звичайний ліхтарик, ой, у нас і той увімкнено, блін. Я щось забув вимкнути, давайте його закриємо. О, вимкнули, все добре. Є компас, який дійсно працює, і є в нас вимірювач висоти, але така безглузда функція, це настільки вона не точна, що я б на неї також не звертав увагу. З приводу стримінгу скажу, тягає спокійно 2К 60 FPS при його максимальній яскравості, виглядає це просто дуже круто. Класні кути огляду, звук просто нереальний. А ну давайте кудись подалі. Дуже басистий, такий відчувається, що він імерсивний, тобто з усіх сторон він відіграє, бо ну, фактично його зробили круглим, щоб воно було таким, знаєте, трохи об'ємним. Ну, слухайте, немає питань у мене по відпрацьовуванню стрімінгових сервісів. При тому, що, наприклад, ми тут дивились Netflix. Ось, будь ласка, він буде працювати тут у HD якості, бо в нас є DRM L1. Давайте що десь на середину. Таке буває. Дивіться, ну ідеально ж працює. Я прошу вас більше не грати в казино. Прикольно, дійсно прикольно. От що зробили, то зробили. Якщо піти у налаштування, ну про телефон ми з вами можемо побачити 35 ГБ з 256 зайняти. Ой боже, який пересвіт, яскравість така, капець. Бачите, в нас фронталка 20, основна 20, 108, є нічна камера, ми вам вже показували, як вона працює. І є в нас розширення пам'яті. Бачите, можемо поставити 36, але потрібно перезапустити. І можемо просто вимкнути повністю. Екранчик ми з вами вже дивились роздільну здатність. У налаштуваннях дисплею та яскравості ми можемо з вами подивитися, що ми можемо робити 90 Гц, 120 примусово 60. Якщо хочете економити батарею, ставите 60. Є в нас режим читання, автобертання, автоматичне вимкнення, двічі натискання, тобто Double Tap, смарт-активація і підняти, щоб активувати. Також дуже корисна опція. Чи можна грати? Та грайте на здоров'я.
На здоров'я грайте, бо тут навіть знаєте що? Дивіться, тут можна ось таким чином потягнути, і в нас тут буде ще, бачите, 120 кадрів на секунду ефективність. Ми можемо з вами тут керувати різноманітними ігровими функціями і навіть нормально, плавнюсінько пограти у PUBG чи інші якісь моменти. Бачите? Нормально працює. Я, принаймні, лагів не знайшов, він повністю не гріється. Ну, тут важко такий процесор нагріти. Це у нас, в принципі, МТК Helio G100 нормально працюючий. Ну, давайте. Це просто таке, знаєте, балуюсь, скажімо так, тренування таке собі. А ну. Та ні, все добре. І навіть у Shadowguns Legends ми також граємо, дивіться, я зараз можу поставити settings. Давайте 60 FPS і Graphic Details поставимо високі, еплайнемо. Окей. І поїхали, також побігаємо. А ну, давайте, де тут у нас? Так, натиснули, пішли, постріляємо. Доброго раночку. Як він вижив? Так, одного є. Слухайте, да можна і грати, можна керувати, можна дивитись кіно, можна слухати музику, можна подорожувати і навіть використовувати як павербанк на зворотній зарядці, але 5 Вт видає, який 5 вольт 1 ампер. Ну, є як є, але заряджати він буде зі швидкістю 33 Вт. Слухайте, все в принципі норма, ми переходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу, я навіть боюся його так підкидати. Так, Blackview дуже багато було в нас на каналі, і це досить відомі смартфони. Вони перевірені часом. Я не скажу, що ви тут можете дочекатись якихось оновлень версії Android. Так, Blackview не дуже полюбляє оновлювати свої смартфони, але тут актуальна версія Android і вистачить досить надовго цієї версії Android. Самі додатки ж будуть оновлюватися автоматично, це ж звісно так. Камера, ну, ви все бачили. Автономність дійсно на висоті. Ну і по 3A іграм це не для того зроблено. А от звучок, батарейка, водонепроникні його властивості мене повністю влаштовують. Мої рекомендації є з урахуванням того, що я вам показав і розказав. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.